прокуратуру розблокували, перевороту жодного не було, порядок майже навели. А винна в усьому – українська диверсійна група, звітує так званий голова МВД ЛНР Ігор Корнет. В Луганську в настоящий момент відбувається мероприятие по ліквідації остатків крупної диверсійно-розвідувальної групи, яка зайшла к нам на територію. Також бойовик повідомив, що затримали близько десятка агентів українських спецслужб. Зокрема, голову захопленої луганської телерадіокомпанії Анастасію Шураєву. У тому, що її дядько Вадим Бойко співпрацював з українською розвідкою, примусили визнати нашого полоненого спецназівця Сергія Іванчука. Його терористи захопили ще навесні. Моя група використовувала склад, як склад, гараж Вадима Бойка. Мы в нем хранили взрывчатку. Ну, не скрывал, что основным информатором для него является его племянница Настя. Корнет, який, до речі, чомусь вийшов в люди в американській формі, мультикам відверто сказав, що зелені чоловічки, які позавчора в'їхали в Луганськ, хлопці Захарченка. В этой ситуации нам помогает наш дружественный народ и наши дружественные органы правопорядка Донецкой Народной Республики. А от самого Плотницького в Луганську ніхто не бачив. За неофіційною інформацією, ватажок луганських бандитів втік до Росії. До речі, ще вчора Плотницький звільнив Корнета, звинуватив у державному перевороті та призначив нового главу так званої поліції ЛНР. З цим пора закінчувати. Корнет, по всім його виступленням, хто там легітимний, нелегітимний. Сам Корнет конфлікт з Плотницьким не визнає та каже, що цей запис не справжній. Я уверен, що це була запись, яка виброшена, опять же таки, якими-то людьми. До речі, у мережі з'явились фото старшої доньки Ігоря Корнета, яка, виявляється, поки батько диверсійній групи «Укропів» перемагає, навчається у ворожій молодої республіки Україні, а саме у Харківському університеті Ярослава Мудрого. І не на когось, а на прокурора. Тим часом українська розвідка повідомляє, що бойовики готують провокації. Командир одного із з'єднань, так званого другого армійського корпусу, наказав підготувати ствольну артилерію для ведення вогню в глибину тимчасово окупованої території Луганської області з метою імітації обстрілу з боку артилерії Збройних сил України. Також українська розвідка повідомляє, що гроші з банкоматів та банків окупованої Луганщини вивезли у Росію. Пенсіонерам, які звертаються до працівників фінансових установ з метою пояснення ситуації, повідомляють, що кошти будуть відсутні до кінця поточного року. Причини не повідомляють. Збройні сили України з учора знаходяться у режимі підвищеної готовності, і хто б з луганських павуків у банці не переміг, готові до будь-якого розвитку подій. Керівника естонської фірми «Аполінея» затримали напередодні ввечері. Прокуратура підозрює, він очолював фіктивне підприємство, на рахунок якого незаконно перевели 140 тисяч доларів. Йдеться про українську компанію «Міранда», яка розробляла програмне забезпечення для системи е-декларацій. На цей проект програма розвитку ООН виділила близько 3 мільйонів гривень, а згодом почався скандал. Генпрокурор Юрій Луценко звинуватив фірму у несплаті податків на 1 мільйон гривень. Керівник ТОВ «Міранда», некий пан Новіков, підписав угоду, доручив виконання цих робіт викладачу Київського політеху, а також його студентам. Що вони зробили? Новіков замислив ці кошти присвоїти і ухилитися від оподаткування. В офісі «Міранда» СБУ спільно з фіскальною службою провели обшуки. Колишнього керівника компанії Юрія Новікова затримали. Згодом суд відпустив його під особисте зобов'язання і заставу у майже 1 мільйон гривень. Адвокат підозрюваного каже, усі звинувачення вигадані. А головна мета справи проти розробника – дискредитація самої системи е-декларування. Це пов'язано з запровадженням системи електронного декларування в Україні і намаганням в такий спосіб тих, кому це невигідно, виставити в поганому світлі як розробників, а відповідно і саму систему. Таку версію не виключає і голова громадського люстраційного комітету Олександра Дрік. Ми говоримо про свідому маніпуляцію для того, щоб позбутися систему електронного декларування як антикорупційного інструменту. Сам факт існування в відкритому доступі тих декларацій становить загрозу
для всіх високопосадовців в цій країні. Тому вони так опираються системі і активно говорять про її недоліки. Олександр Дрік згадує, що після розробки системи е-декларування Мірандою Державна служба спецзв'язку і захисту інформації внесла в неї суттєві зміни, але які саме, не знає ніхто. І на сьогодні єдиною структурою, яка може сказати, дати якусь оцінку або відповідь на питання, а що власне відбувається з системою, хто в неї втручався, наскільки її попсували спецслужби, по суті є оцей Держспецзв'язок. Щоб встановити істину, достатньо провести незалежну експертизу системи. Відповідні рішення схвалили і в НАЗК, і в Кабміні, але Держспецзв'язок доступу не дає. В системі так і не працює автоматизований аналіз декларацій. Статки чиновників перевіряють дуже мляво. І найголовніше, поки жодного слугу народу не притягнули до відповідальності за незаконне збагачення. Донька Тетяни навчається у другому класі. Жінка скаржиться, другий рік поспіль доводиться постійно здавати гроші на облаштування класу. У вересні місяці вчителька написала в вайбері нашої групи, всім розіслала, що доброго дня, шановні батьки, в мене є пропозиція вирішувати вам. Може, ми постараємось придбати нашим діточкам таку красу? Дуже хочеться викинути весь мотлох. Цього разу нові шафки, а також тумбочка і кілька полиць обійшлися майже у 20 тисяч гривень, тобто по 600 гривень за кожного. Жінка каже, минулого року вже здавали по 500 гривень на нові кришки для парт, тож запропонувала обговорити це питання на зборах. Втім, уже в понеділок в класі з'явились нові шафки. Вчора зранку я дитину питаю: «Маленька, як ти? Як відношення в школі? Що там сталося?» «Ну, шафи є», я кажу, «я бачила, гачків нема вже». «Нема». Я кажу, «де ти вішаєш речі?» «На стульчик поклала». Кажу, «хто тобі дав стульчик?» «Вчителька дала стульчик». «Ну, кажу, а ти хотіла, як всі, шафку, да?» «Да, мама». І пішла майже на сльозах дитину до школи. А ось вчителька всі звинувачення відкидає. Жінка припускає, що мати спеціально намовила школярку, аби та не користувалася шафою. Я роздягнулася і бачу, що моя Яночка чомусь бере кріселку, ставить і роздягається і на це кріселку. Я кажу, Яночка, чому ти не ставиш свій одяг в шкафчик? Вона зігнула голову. Я кажу, Янушка, ти така, як і всі в нашому класі, ми зробили і для тебе, кажу, шкафчик. Натомість у батьківському комітеті запевняють, нове умеблювання класу погоджували з усіма батьками. До кожної мами я передзвонювала і питалася, чи ви згідні, чи не згідні. Деякі батьки сказали, що суми ми цілої здати не можемо, ми будемо з розтермінуванням здавали. Як стверджують члени батьківського комітету, вішаки зробили для всіх дітей, а меблі купують власним коштом, бо школі на це бракує грошей. В управлінні освіти кажуть, коштів дійсно бракує, але навіть якщо це вирішили зробити батьки, варто обійтися без готівки. Це повинно бути добровільно, і такі кошти вони повинні перераховуватися тільки виключно на рахунки, які відкрита, які має школа відкрита або в казначействі. Це може бути благодійний фонд, або це можуть бути і кошти, і рахунки в банках, які відкриті навчальним закладом, для того, щоб пізніше ті кошти могли використовуватися чесно і прозоро. Тепер управління освіти обіцяє службове розслідування. Якщо слова дівчинки підтвердяться, відповідатиме перш за все керівник навчального закладу. Разом з тим, такі конфліктні питання має повністю викорінити новий закон про освіту. Згідно з документом, усі школи мають звітувати про свої фінансові витрати. Перші звіти мають надати уже до 1 грудня.